вітання! В ефірі телеканалу М-Студіо програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у фокусі пенсійні виплати, зміни у законодавстві та особливості роботи в карантинний період. Про це нам сьогодні розкаже очільниця Головного управління Пенсійного фонду України у Закарпатській області Анастасія Пентик. Вітаю! Доброго дня! Що ж, почнемо з пенсійних виплат, з пенсійного віку, який наразі в Україні, та змін у законодавстві. Ну, почну з пенсійного віку. Значить, пенсійний вік на сьогоднішній день чоловікам вихід 60 років, якщо державна служба 62, а там при умови стажу роботи. Щодо пенсійного віку жінкам, то на сьогоднішній день до 1 квітня виходять, маючи 59 років віку, а з 1 квітня 59,5, а вже з 1 жовтня необхідно треба буде мати 60 років пенсійного віку. Але одне є при умови 28 років страхового стажу. Якщо цього страхового стажу немає, то право виходу на пенсію настане в 63, а деколи навіть 65 років. Щодо змін в законодавстві, ну, на сьогоднішній день одне, що пройшли зміни, це перерахунки, які ми здійснювали на протязі січня місяця. В першу чергу це 65-річним пенсіонерам, ті, які досягли 65 років, але жінки при умові стажу 30 років, чоловіки 35 років, їм пенсія не може бути менше, ніж 2400. У нас таких в області порядка 42,5 тисячі пенсіонерів. Другий перерахунок, який нам проводиться майже щомісячно, це 80-річні. Тобто, якщо пенсіонер наступив вік 80 років, так, там при умові стажу 20-25, значить, ми їм так само 500 гривень обов'язково доплачуємо. Якщо навіть пенсія буде в квітні, в червні, в липні, при досягненні 80 року, ми цей перерахунок будемо робити. Ну і основне підвищення – це, яке було у нас індексація пенсії, яку ми провели з 1 березня. Порядка 227 тисяч пенсіонерів зроблений перерахунок. Середнє підвищення склало 142 гривні. Ну, воно різниця залежно від стажу роботи заробітної платні, але менше, ніж 100 гривень, у нас ніхто його не отримав. На ці потреби в нас в середньому місяці пішло майже 32,5 мільйона коштів. І місячна нас виплата на сьогоднішній день складає 801 мільйон. Очікуємо в липні місяці, це звідти до бюджету, підвищення прожиткового рівня мінімальної пенсії. І від грудня знову ж так само підняття мінімальної пенсії. Розкажіть про особливості роботи сервісних центрів під час карантину. Ну, на сьогоднішній день нашим відділенням всі працюють. Ми дотримуємося жорсткого режиму, це масочного режиму. Всі наші відділені працюють в захищених, скажімо, масках і, відповідно, за стіклом. Так же само наші відвідувачі мають бути в масках і, відповідно, зберігати дистанцію, яка вимагається, але послуги ми на сьогоднішній день ще надаємо людям. Тому що, повірте, дуже багато людей звертається по різних питаннях. Комусь перерахунок пенсії, комусь хтось, може, незадоволений буде перерахунком, індексацію тому подібно. І ми або, скажімо, якісь інші там довідку необхідно подати, тому працюємо в звичному режимі. Виплата у нас здійснюється в звичному режимі, починається з 4 числа по 25 число. Кожний пенсіонер має дату виплати. Хто отримує через банківські установи, ми щодня їх профінансуємо цю суму на банківський рахунок. Хто отримує через поштове відділення, так же саме пошта робить їм доставку в той день, коли вони повинні отримати виплати. Скажемо, там 10, 12, 8 числа. Тобто проблем з виплатою, слава Богу, у нас немає. Як і немає з фінансуванням. Що це за сервіс автопризначення пенсій? Детальніше про нього. Я би сказала так, що за останні 2 роки у пенсійного фонду дуже пішло, скажімо так, в частині автоматизованого призначення пенсії, перерахунку і тому подібне. І так же само гасло пенсійного фонду – це наближитись до людей, щоб люди були більш комфортніше і менше часу вони затрачали на наше пенсійне, на своє пенсійне забезпечення. Значить, автопенсія – людина, яка настає пенсійний вік, так, або може бути за місяць до настання його пенсійного віку, має право, маючи електронний ключ, скористатися нашим веб-порталом і подати весь пакет документів. Що мається на увазі? Це трудова книжка, свідоцтво, наприклад, про народження дітей, якщо жінка, так, свідоцтво про навчання або диплом про навчання, військовий квиток. Це все сканується файлом, але повинно обов'язково скануватися окремим файлом і в електронному, і в кольоровому принтері, так, щоб воно було видно. І електронним ключом передається на веб-портал пенсійного фонду. Значить, є спеціальні у нас відділи, так, відділ, який оцифровує трудову книжку, який заносить всі дані, які є у вас в трудовій книжці, відповідно, все розписується і електронну, скажімо так, карточкою майбутнього пенсіонера. Кожна запись, так же само дата видачі тому подібне.
весь пакет потім, значить, засконовується, переходить до атрибутики. Атрибутика – це ті, які називають паспорт, номер і дату її видачі, різні дані, значить, і йде до експерт. Експерт перевіряє правильність подання всіх. Якщо, наприклад, є виправ на трудовій книжці або якісь іншими документі, обов'язково це повертається знову на людині, на його електронну адресу, на його паспорт, звідки нам скину, для того, щоб відсіти недоліки виправи. Якщо все добре, попадає у відділ призначення пенсії. І відділ призначення пенсії вже автоматично йому призначає пенсію. Значить, людина так же само зазначає, де вона хоче отримувати пенсію, через банк чи у поштове відділення. Ну, оскільки ми розуміємо, що через банк воно на сьогоднішній день все більш зручніше, тому більшість людей нас користується саме собою банківськими установами. Ми на сьогоднішній день вже майже 1306 справ подано нам з це автопенсії, так називається, в автоматичному режимі. Це майбутніх пенсіонерів, скажімо. Це ті, які люди на сьогоднішній день йдуть на пенсію або мають. Тим, яким пенсія вже призначена, вона вже фактично формується, має свою електронну пенсійну справу. Із 19-го року у нас вже паперового варіанту пенсійної справи немає. Тобто, приходячи в наш сервісний центр, так же саме людина приносить весь пакет документів, який я назвала, наші спеціалісти все сканують, переводять в електронний формат, людині повертають весь пакет оригіналу, і так же саме процедура перевірки експерта і так далі йде до відділу призначення пенсії. Пенсійні справи, які були у нас до 2019 року, тобто ми маємо на увазі, це у нас порядка 250 тисяч пенсіонерів, значить ці всі пенсійні справи, у нас є такий відділ ретроконверсії, який засканує, перевіряє, тобто, і так же само формується електронна пенсійна справа. Значить, на сьогоднішній день, на планах, які доведені Пенсійний фонд України, ця робота в нас запланована протягом 5 років всіх пенсіонерів перевести в електронну пенсійну справу. Ну, відділ електроконвенції у нас працює так же само з осі 2019 року. У нас порядка вже 35 тисяч пенсійних справ переведено вже в електронну пенсійну справу. Тобто і в майбутньому пенсіонер буде мати, навіть зараз, зайшовши на веб-портал, він може переглянути всю свою пенсійну справу, що в нього там є. Весь пакет документів. Перевірити за спеціаліста Пенсійного фонду, якщо він все зуміє, правильно з його призначення пенсії. Тобто повний доступ до своїх матеріалів. У нас немає ніякої таємності, що там храниться у вас в пенсійній справі. І про онлайн-сервіс «Електронна трудова книжка», термін введення в дію, який саме процес? Ну, ми знаємо, що прийнятий закон про електронну трудову книжку, відповідно до цього закону, органи Пенсійного фонду є той орган, який ці трудові книжки оцифровує. Так же саме такий варіант, скажімо, як подача автопенсії, але тут ми просимо всіх керівників нашої працюючої організації, безпосередньо навіть людина, кадровики в основному, вони з цим працюють, вони повинні засканувати, так же ми саме всі, при своїх працюючих працівників, ці трудові книжки і скинути нам на веб-портал. Відповідно, вони попадають у відділ наш, спеціальний відділ трудових книжок інформаційного нашого управління, які так же саме заносять записи всієї трудової книжки в електронну майбутнього пенсіонера, скажімо, електронну картку. І коли вже пенсіонер звернеться до нас через 10, 15, 20 років, йому вже не потрібно буде ніякої трудової книжки, тому що в нас вже вся база є. А з липня 2000 року ми вже маємо повністю персоніфікацію, де є заробітна платня, де є трудова книжка вже, тобто де є стаж, верніше, заноситься періоди, само собою, до 2000 року. Вони основні, тому що у нас цієї бази немає. Так же само, якщо, наприклад, кадровик засканував нам цю трудову книжку, або людина так же само може сама на веб-портал засканувати, файли нам скинути, перевіряючи їх, знаходимо помилки, повертаємо ті організації для того, щоб або людина, або кадровик допоміг виправити ці неточності, які є в трудовій книжці. Далі ж так же само засканувати буде і дипломи, і військові квитки, і тому подібне. Тут би хотіла дуже звернути увагу на людей, щоб маючи на руках свої трудові книжки, на жаль, нас більшість людей вже зараз не працюють, так, нема роботи, маючи можливості, маючи електронний ключ, можуть самі засканувати на файл і перепровірити свій стаж. Тому що, повірте, коли вже настає пенсійний вік, дуже важко знайти цю організацію, де він працював, да, виправлення зробити і тому подібне. Тому на сьогоднішній день оце таке основне завдання Пенсійного фонду. Знову ж прописано в законі, що протягом 5 років ми повинні цю роботу повністю завершити. Тобто нам всі працюючі повинні подати, ну і не працюючі, які працювали раніше, трудові книжки засканувати для того, щоб ми в дальнішому вже
могли, як то кажуть, в автоматичному режимі робити всі призначення пенсії. Що ж, дякуємо вам за розмову, а вам, глядачі, що були з нами. Ви дивилися програму «Актуальне інтерв'ю». Попереду ще багато цікавого.